Сквер імені Гутовського – популярне місце відпочинку мешканців 2-го та 3-го мікрорайонів східного житломасиву. Самими мешканцями прилеглих до скверу будинків тут було висаджено понад 1500 дерев та чагарників. Бракувало для комфорту лише одного – якісного освітлення. Цей запит городян був виконаний. У сквері встановлено 30 сучасних світлодіодних світильників. Виповнені великі роботи по освітленню, по наведенню порядку, по будівництву і дитячих площадок, і спортивних площадок, установки лавочек, урн, приведення в порядку всієї території. Це стало можливим тільки комплексної, совмісної роботи і жителів мікрорайону, і соціальної програми Мединвеста і горісполкома. Віднині освітлений сквер надихає на вечірні прогулянки. Приятно удивлен этим прекрасным местом. И вот мы сегодня здесь пообщались и узнали историю этого сквера, сквера Гутовского, который оказывается очень любим местными жителями. И, собственно говоря, уж тут побывали, посмотрели, услышали просьбы о том, что есть желание в этом сквере положить новую плитку тротуарную для того, чтобы было удобно кататься на велосипедах. Девушкам и женщинам ходить на каблучках. Я думаю, что мы продолжим помогать жителям Восточного 2, благоустройства сквера Гутовского. Крім монтажу зовнішнього освітлення, в сквері імені Гутовського за підтримки депутата облради Світлани Хватової проводилися роботи з благоустрою території, висадка дерев, встановлення лавочок та урн. Також на прохання місцевих жителів і завдяки допомозі народного депутата України Андрія Гальченка в сквері з'явилися тренажерний майданчик і закрита альтанка для відпочинку літніх людей. Роботи з благоустрою скверу імені Гутовського продовжаться і в наступному році. Валерій Кожухар, Олег Ендриксон, Владислав Талалай. Цей день.